Але у мене з голови це фото Олега Ниди. Я хотів про нього. Я знову таки, така емоційна штука, ну от якою людиною потрібно бути, щоб це фото взагалі поставити? Ну, це повністю морально іскривлене. От у нас теж є російські громадяни, які є злочинцями і воювали у нас проти наших хлопців. Але все одно ніхто ж не ставить такі фото, ніхто ж їх не принижує. Які б вони злочинцями не були, вони ж які б не є, а все одно. Ну, а взяти Олега, витягнути, зробити цей фото, причому не можна на нього дивитися нормально, як він виглядає, і потім взяти, поставити оце фото, це така гідна історія, що далі нема куди. Тобто, звичайно, я розумію, що хлопцям там не просто важко, але вони знаходяться в якомусь саду. Да? У кожного своя історія, над кожним знущаються. І те, що ми можемо зробити, говорити з нашими друзями і партнерами, ми робимо, повірте, не те, що кожен день. Ця тема якась, ви згадували консулів, вони теж в якомусь сенсі, звичайно, не такі, як наші хлопці, що в в'язницях, але уявіть собі, працювати в Росії, за тобою дивляться, 24 години. Ти щось намагаєшся зробити, намагаєшся пробитися. Тому я передам ваше побажання нашим хлопцям-консулам, для них те, що ви їм дякуєте, для них фантастично важливо. А всіх будемо намагатися витягнути, будемо намагатися відслідковувати, що з ними там роблять. Як завжди, передачі будемо намагатися давати, які дуже часто не пропускаються. Будемо намагатися допомагати з адвокатами, але основне, звичайно, витягнути. Але дивіться, якою потрібно бути людиною, в принципі, щоб таке фото поставити. І це насправді відповідь про все, що там є.